Have you ever felt? Are you listening? Damn. Здорово, приїхали. Скоро вас. Покажемо вам розпаковку сьогодні. Виглядає упаковочка. Так от. Купа всякого хламу. Інструкції. Аж три. І гарантія. От в комплект входить машинка Senior. От вона зараз виготовлена з алюмінію, пластику. Передній пристрій. Стандартний євро. Расчосочка волівська. Три насадки. Це 3 мм. 4,5 і 1,5. Ну і стандартно масло і щоточку. Вже цілий день від'юзав машинку. Можу по ній сказати так у двох словах. Це машинка набагато потужніша, так як і заявляє сам виробник. Так. Різниця в машинках Cordless і Magic Clip. Це ножі в першу чергу. Тут в нас стоять ножі з двома зубцями, з двома рядками зубців. Тут у нас звичайний тейперський ніж. Нижній ніж не відрізняється. Верхній ніж як в тейпера. Ось плюси і мінуси. Cordless є дуже важкий. Тобто в роботі відчувається в руках, не так як Magic. І це з мінусів все. Тобто плюси його – це чіткий зріз, набагато кращий, ніж Magic за рахунок верхнього тейперського ножа, тому що він не зажовує волосся і, як на мене, гарніший градієнт виходить. Ще один з плюсів – він дуже потужний, тобто не відчувається взагалі опір волосся в машинці. Ось Magic, як виробник заявляє, він для комплексної роботи. В набір входить повністю весь топовий набір насадок. Ось чомусь в Cordless вони дали лише три насадки. Це 1,5, 3 і 4,5. Хоча я би сказав, що все-таки Cordless він для і фейду, і, напевно, загальної роботи там на гребінь чи насадками. Magic виключно для роботи з фейдом, тобто перших декілька ліній розмиття. Висновок, тачка вартує своїх грошей. Ось, якщо, наприклад, порівнювати чи з Magic, чи з будь-якою провідною, там, Endis-ами, чи щось чимось подібним, і це все-таки Cordless. Потужний, зручний, не відчувається опір волосся, працює з всіма насадками, в тому числі там, з 8, 7 і так далі. Ось, головне, що забирає волосся з першого разу. Тобто, як проїхав Magic, я не відчув такої чистоти в роботі, хоч у нього подвійний ряд зубців, як я відчув Cordless. Беріть, рекомендую. Ссилочку залишу під відео, де можна придбати.